Друзі, вітаю! Британія заявила про те, що вичерпала можливості підтримувати Україну саме зброєю і звернулася до інших союзників. Зі схожою заявою виходить Європа на форумі безпекових індустрій, говорить про те, що так, ми теж вичерпали себе. Мовляв, все, що для нашої безпеки не нижче цього рівня, ми вже все віддали. Загалом, які наші шанси, що робити, куди рухатись, де брати додаткову зброю, і як можна повернути ці країни в наше лоно, ну і плюс свіжі спроби Байдена знайти нам союзників і зберегти тих, що є, ну і плюс новеньке по відносинах з Польщею. Підпишіться на канал прямо зараз, під цим відео нажміть кнопку «Підписатися», для того, щоб ми разом з вами збільшували кількість і присутність українського контенту в українському YouTube. А друге, дуже прошу вас, зробіть донат для 93-ї бригади на Mavic 3T, які ми повеземо вже на цьому тижні для 93-ї бригади під Бахмут. Загалом, вийшла газета «Телеграф», посилаючись на джерело, яке не захотіло себе називати чи не назвало. І сказали те, що Британія вичерпала всі свої можливості, щоб допомагати зброї Україні. І саме тому вони звертаються до інших союзників. Мовляв, друзі, давайте ви теж включайтесь і теж давайте. Власне, вони говорять про те, що максимальну кількість зброї, яку вони могли віддати, вони віддали. І з кожним танком, який вони віддають, у нас залишається на один менше для себе. І вони говорять про, про це, до речі, пише Телеграф. І потім є ще ссылка на Політіко. І Політіко теж говорить аналогічну історію, але вже про Європейський Союз. Що вони не можуть продовжити давати з власних запасів, власне, хочуть, щоб теж включались інші країни, і Україна більше виробляла сама. Через те, що це буде важливо і для України, і для них, і це спільна загальна безпека. Загалом є ця новина про те, що європейці просили, щоб українці більше самі створювали, і більше ми разом працювали, і на цьому форумі, я про нього вам робив окреме відео, була розмова про те, що ми маємо більше виробляти, поки що дві великі компанії точно погодилися вже робити, це Rheinmetall, німецький, одна з них, скажімо так, ми зараз сидимо на дуже незручному шпагаті, одні не хочуть давати гроші, другі не хочуть давати зброю, таке враження, що йде певний заговір, нас трошки заганяють в глухий кут. Так, частково це правда, але це через корупцію. Зараз дали умову, що давайте на цьому тижні звільніть двох цей або наступний, там ще точно. Різні джерела, різне кажуть. Це з кулуарних речей, які мені розповіли наші депутати. Що, мовляв, треба або одного, чи ж так, двох, або одного їхнього керівника, або двох його заступників. Чекаємо. Тобто, Захід каже, що на цих людях трьох головна корупція. Вибирайте, що ви хочете, трьох ви не звільните. Або, як мінімум так, просили звільнити трьох, наші вирішили двох з трьох звільнити в офісі президента. І будемо дивитися, як піде далі. Це має розблокувати поставки зброї і грошей, хоча б частково на певний період. Тому що все-таки всі втомлюються від того, що тут є корупція і те, що деякі люди збагачують свої кишені. Тим часом, тобто не все так погано, Байден вийшов на арену і почав переконувати союзників, що зможе переконувати республіканців, цю республіканську меншість, і зможе все ж таки стабільно давати Україні зброю. Але це, в рамках ось цього теж шантажу з Україною, і українськими корупціонерами, друзі, це я домовляю, щоб підтримували країну, але це не значить, що я вам одразу все дам, поки ви не почнете боротись з корупцією. Тобто стратегічно Байден хоче і буде допомагати Україні, саме тому і спілкується зі всіма партнерами. Але з владою він говорить достатньо серйозно, достатньо так твердо, і говорить, що друзі, давайте все ж таки бороти корупцію. Про це пише газета Axios, вашингтонське видання, і, власне, це підтверджує чотири джерела серед офіційних представників Сполучених Штатів, і двоє з європейських дипломатів підтвердили, що Байден на різному рівні мав розмови і зустрічі. Більше того, вони там ще інші співробітники теж говорили про схожі речі для того, щоб стратегічно допомагати Україні. Але теж всі очікують, що треба міняти трошки, треба трошки міняти
підходи, ніхто не хоче бачити корупціонерів при владі. Плюс із гарних новин, що з Польщею наче домовились, вже немає конфлікту з Польщею. Ну, як мінімум, мінімально він залишився, нам там 12 днів дожити до їхніх виборів, і далі все точно піде на великий спад. Але зараз домовились по зерну, що ми не проходимо сертифікацію на їхньому кордоні, бо наша сторона сказала, окей, якщо вас не продаємо, то наша ця сертифікація. Тобто воно їде напряму через Польщу і далі в Європу або на Литву. Це за посередництво Литви, ну зрозуміло, що в порт Клайпіда поїде наше зерно. То, як мінімум, один конфлікт вичерпали, більш ніж певний, що і з британцями, і з європейцями, і з американцями ці конфлікти теж можна вичерпати. Ну, відповідь ви точно знаєте, що треба для цього зробити. Паралельно вийшов наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль, чи Шмигаль, я ще й досі не знаю, як його називати, але це найдовший прем'єр-міністр взагалі в історії України. От він сказав, що запускають єдиний план реформ до 27-го року, який буде і рекомендації Європейського Союзу, і рекомендації МВФ. От, ну і зрозуміло, що рекомендації Сполучених Штатів власне, будуть розроблені в єдину велику довгу концепцію, ну і, власне, яка має стати такою основою до 27-го року. Чому саме 27-й, не зрозуміло, тут Шмигаля якісь свої розуміння, під вибори не підв'язано, під вступ в ЄС не підв'язано, ну от Шмигаль вирвав якусь цифру і вирішив її, власне, для себе реалізувати. Ну, загалом ця концепція посилення стійкості демократії в Україні і концепція реформ, вона буде включати кілька напрямків і показників, серед яких, власне, це буде гарантування стійкості демократії в Україні, розвитку конкуренції, демонополізація, справедливий розподіл ресурсів, прозорі механізми взаємодії з державою, ну і багато інших речей. Одним словом, це віртуальна поки що концепція, ми не розуміємо, немає точного знання, чи буде ця концепція такою, яка підтвердить очікування штатів і наших союзників Британії та Європейського Союзу, що ми дійсно до кінця і 100% європейська держава. Треба все-таки на цю концепцію подивитися, бо Шмигаль це такий дуже пруткий хлопець, може одне сказати, друге зробити. Знову ж таки, може взагалі нічого не зробити, так? Тобто, от, це є певні ризики, от, і за цим будемо точно слідкувати. Із важливого це те, що зараз треба буде дійсно переговорити з Британією, тому що джерело там не назване, а це все ж таки наводить на певний сумнів, і газета теж така напівтаблоїдна. Ну, от, але бачимо, що такі речі з'являються все більше і більше, нагнітається. Дійсно, десь трошки треба почати шукати причину в собі і в корупції, яку населення відкидає на 100%. Але деякі представники влади зробити це не хочуть. Ну, в будь-якому випадку нам з цієї кризи треба вийти з сильнішими, успішнішими. Тим більше, що ми розуміємо, що для нас це момент самовиживання нас і нашої країни. Говорю з деякими дипломатами, у них просто волосся стоїть дибом. Вони кажуть, ми не могли ніколи уявити, що у вас знайдеться якась паршива вівця, будь-де на будь-якому рівні, яка зможе собі морально дозволити красти в Україні в час війни. Говорить, ми цього уявити просто фізично не могли. Ну, в будь-якому випадку ми цих людей вичисляємо, звільняємо, і ну, було б ще добре, щоб ще й запроторювали до в'язниці. Поки що їх інколи назначають послами, а інколи не зрозуміло що. Друзі, 93-я бригада чекає на ваш донат. Будь-яку суму від 5 тисяч гривень до 500, від 500 гривень до 500 тисяч, да, від 500 гривень до 5 гривень просто фізично. Як вам зручно, скільки зручно. Дякую і всім, хто кидає на PayPal. У нас десь третина грошей, якщо я не плутаю трошки в математиці, вона прийшла з PayPal. Частина грошей у нас це картка і монобанка. Я сьогодні почув моногорщик. Теж нормально, кидайте все за лінком. Ну, от, 93-я чекає на донат, я чекаю на вашу підписку. Нас 1,5 мільйона дивиться кожного місяця, тому, будь ласка, підписуйтесь для того, щоб ми витискали російські наративи. Друзі, бажаю безпечного дня, бережіть себе, а в коментарях напишіть, чи почує влада дійсно зараз меседжі від Британії, меседж від Європейського Союзу, чи далі будуть ігнорувати і вдавати, що начебто нічого не відбувається. І чи звільнять цих двох чиновників, прізвища яких я вам не називаю, але ви точно зрозуміли, про кого я говорив. Бережіть себе. До зустрічі.